Тема Голодомору, правда Голодомор, в тій мірі, якій вона з відновленням незалежності України доносилася до людей, вона стала фактором творення новітньої української нації. Ми, як суспільство, є постколоніальним, постгеноцидним. Фонд виконав свої зобов'язання перед міжнародними архітекторами, перед дизайнерами на суму приблизно 30 мільйонів гривень. Проект складний, проект кошторисний, проект світового рівня. Іван Васюник, голова наглядової ради Міжнародного благодійного фонду розвитку музею жертв Голодомору. Будемо сьогодні говорити про музей, про те, коли його добудують, яка роль благодійників, роль держави і взагалі, як нам потрібно працювати з цією темою. Вітаю, дякую, що погодились на розмову. Дякую вам. Розкажіть, будь ласка, спершу про роль, яку ви відіграєте, яку відіграє благодійний фонд. Бо ми розуміємо, що є музей, десь є фінансування державне. Що саме ви робите і як у вас відбувається вся взаємодія? Ну, це, перш за все, великий національний проект державного значення, міжнародного значення. Це перший цілісний новітній музейний комплекс пам'яті жертв Голодомору, пам'яті вбитих геноцидом мільйонів наших співвітчизників в 1932-1933 році. А, на жаль, він будується на 30-му році незалежності, але і на щастя, що він будується. І, власне кажучи, це державний проект, це проект, який визнаний пріоритетним владою, президентом України. Він вікно можливостей для продовження, для розвитку цього проекту відкрилося тільки після Революції Гідності. І, власне кажучи, почався він будуватися з ініціативи, власне, відновилось будівництво музею з ініціативи громадськості, з ініціативи української громадськості і Світового конгресу українців. Влада підтримала, і ось вже третій уряд фінансує цей проект. А проект складний, проект кошторисний, проект світового рівня. Це дуже відповідальний проект, і у зв'язку з тим, що цей проект є дуже важливий і коштовний, то, власне кажучи, громадськість ініціювала ще на початках, що його вартувало б реалізовувати, як і в цілому світі, через солідарну відповідальність і держави, і благодійників. І по факту проект реалізовується як проект державно-приватного партнерства в сфері культури. Угу. Проект стартував ще, коли ви були першим віце-прем'єр-міністром, та, за президента Ющенка тоді. За президента Януковича припинився, ну не зовсім українська влада була, та після Майдану відновився. Чи можна говорити, що тут навіть буде десь і деякий плюс, бо зараз ми краще рефлексуємо на своє минуле, на свої події і краще його усвідомлюємо? Так, перша черга меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору була введена до 75-ї роковини Голодомору в 2008 році. А, власне кажучи, в 2010 році він був зупинений з політичних мотивів влади Януковича в угоду Кремлю. І відновлений після Революції Гідності. Але той факт, що він продовжується, що він розвивається, він близький до завершення, говорить про те, що він надполітичний у розумінні політики, але він надважливий з точки зору політики державної. Бо тема Голодомору, і це не моя позиція, це не лише позиція українських істориків, українських політологів, це позиція відомих вчених зі світу. Тема Голодомору, правда Голодомор в тій мірі, якій вона з відновленням незалежності України доносилася до людей, вона стала фактором творення новітньої української нації. Є ніби думка про те, що чи це добре, чи це не добре, що трагічні історії сторінки, вони формують націю. Насправді тема Голодомору, правда про Голодомор вже впродовж багатьох десятиліть об'єднує всіх українців. Вона є об'єднуючою, і це показують багаторічні соціологічні дослідження. А це з одної сторони. Але з другої сторони, тема пам'яті про Голодомор, про відновлення пам'яті про жертви, про кожну жертву. А в цьому полягає завдання музею.
вона має іншу сторону. І ця ідея закладена в експозицію музею. А нація, яка впродовж ХХ століття пережила репресії політичні, нація, яка загубила мільйони, втратила мільйони життів через голодомор, геноцид, яка знайшла в собі сили зберегтися, відновити свою незалежність і вже впродовж декількох періодів і тепер у війні новітній російсько-українській відстоювати цю незалежність. Ця нація є незламна, вона є незнищенна. І причетність до тої нації, коли майбутню експозицію ти це відчуєш, вона має тебе, має в тобі плекати гордість приналежності до України як держави і до України як успішної держави в майбутньому. Угу. В університетах, в школах говорять, що українське суспільство має травму від Голодомору. Ви погоджуєтеся з такою думкою чи ні? Якщо погоджується, то як вона відчувається і як суспільство показує, що в нього є та травма? Тут погоджуватися чи не погоджуватися, це мало мати особисту думку. Це висновки фахівців, це висновки соціологів, психологів. Звичайно, що ми як суспільство є постколоніальним, постгеноцидним суспільством. Головний наслідок – це, безперечно, страх. Страх перед владою, яка хоче тебе знищити, страх перед смертю голодною, страх за своїх дітей. Цей страх панував десятки років радянської влади після того, як Голодомор був організований і проведений на знищення українського селянства. Цей страх приводив до того, що ще до того часу багато старших людей, в них є певне табу на обговорення теми Голодомору. І в старі часи радянські ця тема, особливо на Великій Україні, обговорювалася хіба дуже вузькому колі, і то дітей батьки не хотіли посвячувати в цю тему, бо на неї було табу. Це є така ніби ще в українській традиції, є ніби через цей сформований страх перед голодом творити додаткові запаси продовольства на чорну годину. Багато-багато інших наслідків. Ви вже говорили про одне завдання музею – це зібрати інформацію, показати кожного, хто постраждав, і музей по факту це робить. Це його єдина функція, яка має бути? Чи має бути ще більше? І особливо, чи має бути освітня функція з виходом там медіапроєктів, з написанням великої кількості матеріалів, з походом в школи, університети окремо, щоб була інша точка зору, ніж є яка в книжках? Ну, дивіться, так доля розпорядилася, чи з державної, чи з громадської позиції, вже більше 20 років тема Голодомору мені близька. Але я завжди розділяю, значить, де є відповідальність держави, музею, а де є відповідальність наша як громадянського суспільства. Значить, і тепер існує національний музей Голодомору, геноциду українського народу. А він має невелике приміщення, невеличку експозицію, так законсервовану з часів 2008 року. Значить, і не дивлячись на це, що він невеликий за своєю територією, за площею, він робить велику свою освітню і просвітницьку роботу, як державна інституція. А він там недавно заснований Інститут дослідження Голодомору, який займається продовженням досліджень. Він займається дослідженням жертв, бо в 2008 році ми зробили національну книгу пам'яті, мартиролог якої війшли близько мільйона вбитих українців голодом, не дивлячись на те, що радянська влада затирала сліди своїх злочинів. До речі, тепер, якщо говорити про відповідальність громадянську, відповідальність фонду, то фонд має дуже чітку відповідальність і функцію в процесі творення музею. Держава формує політику, держава будує музей. Фонд, об'єднуючи благодійників, фонд допомагає державі проєктувати, а потім і творити
сучасну експозицію. І ця експозиція, власне кажучи, вона такої ще немає в Україні, вона твориться за світовими стандартами, вона є коштовна, вона проєктується у великим колективом, весь контент твориться музейниками українськими, науковцями українськими, і вже тоді разом з найдосвідченішими світовими проєктантами музейних експозицій, воно буде перетворюватися, власне, в виставку. І ця виставка обіцяє бути цікавою для всіх. Вона твориться за світовими стандартами, включно з тим, що, оскільки це музей пам'яті, це музей про трагедію, то є окремі лінії для відвідувачів, а для тих, для менших дітей чи для тих, хто більше піддатливий на емоційні навантаження, ті місця можуть бути закриті для такої категорії відвідувачів. Ця експозиція буде створена на основі найсучасніших інформаційних технологій. Тобто дуже, дуже важлива присутність емоційного фактору. Але так чи інакше, головне завдання експозиції, щоб людина, чи це учень, чи це студент, чи це доросла людина, щоб вона могла прийти, ознайомитися, відчути і зробити свій висновок про те, що на основі правдивої інформації, що насправді було, хто організував і чому це було організовано. Тому, власне кажучи, фонд має свою чітку відповідальність і виконує свої зобов'язання впродовж останніх 3 років. Це зразу дало часткову відповідь на моє питання наступне, чи для всіх категорій буде робитися, чи буде розбивка вікова. Але тут буде одне уточнення, чи працюєте ви, можливо, з психологами, які би порадили, як краще зробити, бо теж люди можуть відреагувати занадто емоційно, або я спілкувався з кількома людьми, які відвідували вже те, що було в першій черзі, вони сказали, ми відчули дуже багато емоцій, але крім емоцій нічого не залишилось, тобто ми не змогли відрефлексувати. Та? Окремі, хто потім шукав, вже знаходив якусь інформацію. Як це працює? Це абсолютно, тобто цей висновок з тим, з ким ви спілкувалися, він абсолютно об'єктивний, тому що відвідувачі, той, хто відвідує теперішню частину меморіального комплексу, він відвідує виключно меморіальну частину. Свічу пам'яті він бачить перед собою, символ жертв дітей під час голодомору, дівчинку з колосками. І цей символ вже набув світового значення і світового сприйняття. І він може побувати насправді в приміщенні, яке проєктувалося як зала пам'яті, але яке виконує функцію тимчасової експозиції, виставки. І в рамках цього простору неможливо розказати так, щоб розказати і продемонструвати так, щоб ти повністю сформував і міг відрефлексувати по суті теми. Тому, власне кажучи, і будується музей. І якщо ще повернутися до теми, а що ж таке сучасний музей, то музей це не лише виставка, бо музейний комплекс, той, який проєктується, він має, це повноцінний сучасний комплекс, де є освітні аудиторії, де є кінозала, де є зала, де можна зібратися і обговорити ті чи інші теми, де є окремі простори для релаксації. Тобто це сучасний музейний простір, де людина може бути учасником певного діалогу. Уточнення знову по регіонах буде. Ви, думаю, бачили цю страшну статистику українців, які не виїжджають за межі своїх населених пунктів, своїх областей. Та? Чи планується в майбутньому зробити якийсь мобільний невеликий якусь експозицію для того, щоб проїхатися по областях України? Тому що ти спілкуєшся з людьми, ми бачили по телебаченню, класна якась виставка в Києві, класна у Львові, але куди мені туди їхати? Те, що ти бачиш на відео чи ти бачиш в статтях, це ж не погружає тебе в атмосферу, не дає можливості тобі відрефлексувати. Чи планується щось таке зробити? Ідея насправді дуже, дуже правильна.
А вона вже і реалізована. Реалізована, на жаль, не в нас до цього часу, а в Канаді. А канадійська діаспора дуже віддана цій темі, як і багато українців, які доля закинула після Голодомору, після війни за кордон. Це вони прикладалися до відновлення пам'яті про Голодомор. І, власне кажучи, там реалізований великий проєкт освітній, який став не лише проєктом українців Канади, який вмонтований в систему освіти Канади, це автобус освітній. І він прямо виконує цю функцію. Він об'їздить регіони Канади, значить, і з уроками навчальними про історію Голодомору, про наслідки Голодомору, про трагедію геноциду. А якщо говорити про українське, про українську дійсність, то я думаю, що абсолютно це на порядку денному, але я б так пріоритизував. Тобто, якщо буде завершений, а він буде завершений, повинен бути завершений музей Голодомору, якщо він стане сучасною, потужною інституцією музейною, науковою, він буде продовжувати підтримуватися благодійниками, бо це не лише процес, який триває до моменту створення експозиції, то і такий проект потрібен і реалістичний. Угу. Чи достатньо тих коштів, що держава виділяє на музей? Чи достатньо їх, щоб вчасно все зробити? Українська держава на цей час, уряд повністю виконує свої зобов'язання. А це ще раз підтверджує, що проект визнаний президентом як пріоритетний, і до держави не може бути ніяких запитань. Так само, як і до цього часу, благодійники через благодійний фонд виконують своє завдання і функцію в партнерстві. Держава будує і фінансує приміщення музею, а до цього часу фонд мобілізує кошти для того, щоб виконувати партнерську функцію через залучення найкращих, найдосвідчених світових професійних сил до творення як архітектурного проєкту, так і до творення експозиції. Зразу уточніть, кого вдалося вже залучити і хто над чим працює? Команда проєкту. У 16-му році, коли архітектурне бюро проєктні системи українське, яке має авторське право на проєкт першої черги і на проєкт другої черги, коли вони повернулися до проєктування музейного комплексу, ви правильно сказали на початку, ця перерва в часі, вона дозволила трошки глибше увійти, зрозуміти масштаб цього музею. І вони тоді поставили питання, перш за все, перед фондом про те, що якщо до того часу в Україні не творився жодний музейний комплекс, то це означає, що наші архітектори не мають досвіду проєктування цілісного музейного комплексу. Вони звернулися до нас, і ми залучили як співавтора, як консультанта до архітектурного проєктування. На моє глибоке переконання, це одна з найкращих зараз європейських архітектурних бюро, яке займається проєктуванням музеїв. Це польська структура Nisio Design International. Якщо взяти дві роки, якщо ми говоримо, що в Україні зараз будується музей Голодомору і в стані проєктування ще два аналогічного масштабу проєкти – музей Бабиного Яру, музей Революції Гідності, то на другій році ми можемо затискати пальці, що польська держава після 90-го року сотворила щонайменше 3-5 музеїв такого масштабу. Музей Варшавського повстання, який став певним символом Польщі, таким відновленням польської нації. Музей Другої світової війни, Польщі в Другій світовій війні. Останній музейний проект
Це музей історії польських євреїв Полін. Всі ці три, до речі, музеї визнані в той чи інший час кращими музеями Європи. Так, власне кажучи, до проєктування архітектурного і до проєктування експозиції музею нашого залучена ця польська фірма, яка є автором музею Варшавського повстання, а також автором експозиції музею історії польських євреїв. А в консорціумі над проєктуванням експозиції працює також по факту найбільша структура світу, яка зробила в своїй історії понад 400 музейних експозицій, це британсько-канадійська структура Халі Шарп. Угу. Зразу буде ключове уточнення, як на мене, з Інститутом пам'яті. Ви тут співпрацюєте? Він каже, оце от треба давати, це не треба, це правильна історія, це неправильна історія. Чому, питаю, ви згадали про музей Другої світової війни у Варшаві, я думаю, ви прекрасно знаєте про скандали, які 3-4 роки тому розгорнулися, що тодішня ласка, це треба забрати, це трохи неправильна історія. Ось, чи буде цей музей відображенням того, що думають науковці, чи буде все-таки там якісь обмеження, бо це правильна історія? На превеликий жаль, це не єдина історія у світовій практиці. Так, я коли, просто зразу поляків коли навколо та. Експозиції музеїв пам'яті, а меморіальних музеїв ведуться дискусії або такі прецеденти творяться. Насправді політика пам'яті в якійсь мірі залежить від політики пам'яті держави, так? А держави з усталеними європейськими традиціями, як правило, дуже мають чіткий розподіл, які структури, чи державні, чи наукові, чи громадянського суспільства відповідають за ту чи іншу функцію. Як правило, там в європейських державах наукові інституції займаються темами формування і супроводження політики пам'яті. Так? А у нашому випадку мені надзвичайно простіше відповідати на це питання, тому що весь контент, відповідно до статусу, весь контент, який буде закладений в музею, в експозиції, всі тексти, це відповідальність теперішнього Національного музею Голодомору геноциду, який має статус національного, державного, де працюють декілька десятків науковців, декілька десятків молодих, чудових музейників, спеціалістів музейної справи, і вони разом творять контент. Все, що в рамках своїх відносин, вони мають відносини з Інститутом національної пам'яті по вертикалі і з Міністерством культури. А фонд відповідає чітко за ресурсне забезпечення цього проєкту з тим, щоб він відбувся за світовими стандартами. Скільки вдалося залучити коштів від благодійників з часу, коли почали збирати? Рівно стільки, скільки потрібно було на реалізацію функції фонду, не державної частини. Видно, що ви досвідчений політик, так красиво від цифри нічого, в сторону. Ні, нічого подібного. Цифри будуть названі, бо без цифр неможливо. По-перше, фонд є відкритою інституцією. Відкриту інституцію, як в плані фінансової діяльності, це повністю відкрита фінансова діяльність до кожної гривні. І кожного року, відповідно до рішення наглядової ради, до складу якої входять Блаженніший Епіфаній, Блаженніший Святослав, президент Ющенко, колишні прем'єри Австралії і Канади, декілька керівників Світового конгресу українців і багато інших поважних людей. Значить, і фонд реалізує свою діяльність під авторитетом і наглядом наглядової ради, і проводить щорічний аудит. І цього аудит за минулий рік проведений структурою Deloitte. Це відома аудиторська фірма, одна з перших у світі. А це перше. Друге, щодо потреби. Насправді, за фондом недавно 3 роки, і фонд виконав свої зобов'язання перед міжнародними архітекторами, перед дизайнерами на суму приблизно 30 мільйонів гривень.
Ця потреби зростають, бо зараз консорціум дизайнерів, власне, працює над формуванням проекту дизайну наступної експозиції і першої частини вступної художньої концепції. Вона буде закінчена до кінця листопада. Там ще появляється потреба на приблизно 15 мільйонів гривень. З наступного року переходиться до проекту робочого проектування. А це означає, як і в будь-якій проєктуємо ми чи квартиру, чи будь-який інший офіс, то це дуже важливий, дуже трудомісткий процес. А вже з 23-го року фонд буде готуватися до фінансування, до мобілізації благодійних коштів, до фінансування, власне, створення самої експозиції. Бо це закупівля інформаційної техніки, експонатів і багато чого іншого. І якщо ми розуміємо, що ще декілька десятків мільйонів гривень треба в наступний період змобілізувати для завершення проєктної роботи, то остаточну цифру про потреби для того, щоб була зроблена експозиція, виготовлена, а ми будемо знати після того, як буде як консорціум, як дизайнери розроблять проєкт. Звичайно, що є аналогії. Є аналогії світові, і ми орієнтуємося на приблизну вартість там, квадратного метра. Якби ми зараз бачили перед собою там, презентації проєкту, то я би показав вам і вашим глядачам слайд, який я називаю, а це слайд для песимістів, бо час від часу можна звучати в дискусії питання, а чи варто таке дороге робити, то я хочу назвати, що ми нічого дорогого чи іншого, ніж весь світ не робимо. Я просто назву, наприклад, орієнтовну вартість експозиції музеїв, які створені в останній період. Експозиція польського музею, найкращого музею Європи 2017 року, який десь за параметрами, майже подібний за параметрами до музею Голодомору, коштувала 40 мільйонів євро, а будівництво 60 мільйонів євро. Останній музей, який музей древньоєгипетського мистецтва, який недавно відкритий в Єгипті, його кошторисна вартість сягнула мільярда доларів. Там, якщо не помиляюсь, мінімум держава дала. Там все там дала мінімум, і зібралися благодійники з цілого світу. Найвідоміший музей Яд Вашем, який присвячений меморіалізації геноциду Голокосту, на той час, коли він будувався, його кошторисна вартість була навколо, якщо я не помиляюсь, 100 мільйонів доларів. Це по тих цінах. І з них тільки 20 мільйонів доларів фінансувала держава, а все решту – благодійники. Тих 30 мільйонів, мільйон євро, які вже витратили, хто найчастіше з благодійників давав? Це були українці, саме ті, які живуть на території України. Це діаспора, яка завжди щедро дає. Це якийсь окремий бізнесмен, який прийшов, сказав, там 20 мільйонів робіть, бо мені подобається ваш проект. Я бачив карту, що дають, в принципі, з усієї території України, та, в тому числі з Криму і Донецької, Луганської області, що, відповідно, вся Україна рефлексує, розуміє важливість. Але хто, зазвичай, це найбільше, чи це готовий бізнес? Бачите, на превеликий жаль, від нас, я маю на увазі, від українців, відійшла велика людина. Микола Павлович Онищенко на 96-му році, на превеликий жаль від коронавірусу, він пішов в інший світ. Це людина, яка пережила Голодомор, яка пережила німецький концентраційний табір, а потім заслання за Урал, кандидат наук, який був членом наглядової ради і який світла йому пам'ять. Я думаю, що, власне кажучи, його слова про музей і про ідею фандрайзінгової компанії є певним заповітом і є головною ідеєю фандрайзу. Бо він дуже влучно і як ніхто інший говорив про те, що Голодомор справді покалічив українську націю. І музей має місію
відновивши правду про жертву, про кожну жертву, відновлювати і оздоровлювати націю. І далі він завершував свої слова, що тому до творення музею має долучатися вся Україна. Така ідея закладена фандрайзингову компанію, і нами запропоновано благодійникам різні пакети. Починаючи від великого благодійного пакету від 1 мільйона доларів. І я хочу з приємністю сказати, що на цей час ми маємо з українських ділових, від українських ділових людей вже рішення двох. Це компанії «Фармак» філії Івани Жебровської, яка проголосила про свій внесок в 1 300 000 доларів, в еквіваленті в гривнах, звичайно, і вже більше 20% зробила цей внесок. А також компанія «Миронівський хлібопродукт» про 1 000 000 доларів і вже внесла 100 000 євро в еквіваленті в гривнах. Ми маємо багато це десятки добродійників, які внесли свої добродійні внески благочинні від 1 000 000 гривень і більше. Зокрема, минулого року, в дуже важкі часи, компанія «Софтсерв» з львівським корінням, міжнародна компанія, на чолі з паном Тарасом Кіцмеєм внесла внесок більше 5,5 мільйонів гривень. Цього року вже компанія «Міст», а теж львівським корінням внесла 2 600 000 гривень. Тобто, а це десятки благодійників, які є успішними бізнесменами, які розуміють, чому вони роблять, є меценатами такого проєкту. Але разом з тим ми як фонд розробили і набагато менші пакети. Значить, це пакети, які приятелів музею майбутнього від 1000 умовних одиниць і більше. І окрім всього іншого, є доступною платформа, загальнодоступною, яка називається «Зерна правди», краудфандингова платформа, яка минулого року була презентована. Я уточню зразу, посилання буде в описі, якщо хтось захоче, зможе зайти. Будь ласка, ви можете зараз зайти і побачити, що там напряму вже є біля 5000 благодійників, які внесли свої внески від 100 гривень, від 5 000 гривень, 10 тисяч гривень. І географія їх сягає і Північної Америки, і Австралії, і Криму, і Донецької області, і Донецька. Але окрім всього іншого, ви можете побачити, що на цій платформі є 30 амбасадорів платформи, тобто поважних людей, Блаженніший Святослав, Олег Сенцов і багато інших, які в своєму колі оголосили збірку, і, зокрема, Греко-католицька церква через кампанію Блаженнішого Святослава вже на цей час зібрала більше 800 000 гривень. А це означає, що до благодійників майбутньої експозиції долучилися вже понад 40-50 тисяч вірян Греко-католицької церкви. Ми очікуємо, що восени до кампанії приєднається Православна церква України. 20 листопада, якщо не помиляюсь, у Львові ви робите збір. Та яку суму ви надієтесь зібрати? Бо, в принципі, я бачу, львівські компанії, львівські лідери думок вас активно підтримують. Ну, це дуже знакова подія 20 листопада у Львові. Це перший мистецький вечір благодійницький з серії обласних вечорів. Львівщина, як завжди, робить добрий знак, ініціативу, приклад іншим областям, у всіх, як і у всіх державотворчих процесах. А ми вже маємо, ми розпочали процес підготовки цього благодійного вечора у опері з травня місяця. А ми вже маємо внески на майже 1,5 мільйона гривень. Ми маємо задекларовану готовність зробити ще десяток-другий внесків в рамках від 500 тисяч до 1 000 000 гривень. Але в оперу запрошуються підприємці, діячі культури, громадські діячі, які проявлять бажання стати благодійниками, починаючи від і стати приятелем музею. Це означає внесок там від 27 тисяч гривень за благодійний квиток. А ну, окрім всього іншого, буде доступ і до місць з відкритому продажі, і до місць, які
квитки будуть менше коштувати. Угу. Про Голодомор в Україні активно згадують раз в рік. Коли роковини? Інколи, якщо буде ось це інтерв'ю, якась частина аудиторії згадає, чи десь президент чи скаже. На початку вересня згадали, коли міністр культури приїхав оглядати, що ж зробили, відповідно розійшлися новини. І все. Що, що треба зробити для того, щоб люди могли протягом року згадувати і рефлексувати? А не раз в рік ми красиво о 16:00 запалили свічку, якщо хтось десь в центрі міста вийшов, лампадку в себе там поставив, і забули, не рефлексуємо. Як це змінити? Тому що це насправді просто велика трагедія, але є багато менших і інших подій, які ми так само поводимося. Ну, я не знаю, є право і на таку думку. Всі ми люди, громадяни, наша традиція є в тому, що періодично згадувати наших предків. Декілька днів в році, як християни згадують. Тому я особисто не вважаю, що це біда в тому, що на державному рівні вся нація в хвилині мовчання, в запалюванні свічки біля меморіалу, чи біля місць поховання, чи в себе на вікні, у себе в хаті, вся нація єднається в пам'яті. Так? А в пам'яті про трагедію, в пам'яті про своїх предків. А друга справа, що але ця правда, яка вирвалася з відновленням незалежності України, вона насправді є в нас. І вона в тій чи іншій мірі впливає на формування нашої особистості. Саме тому в програмі освітній є тема Голодомору, так як і тема Голокосту, і вона доноситься і викладається, пропонується учням і студентам. Наукові дослідження не припиняються, не проводяться тільки в листопаді, вони не припиняються. І є вже ціла плеяда молодих науковців, які ретельно, детально на науковій базі займаються дослідженнями і причин, наслідків, числа жертв Голодомору. І, власне кажучи, тут таким ніби підтверджуючим в тому, що бо надміру теж воно може викликати зворотній ефект, так? Хоча були і такі, час від часу були і такі ніби переконання, що можливо забагато. Але соціологічні дослідження, які проводяться, власне кажучи, восени, в листопаді місяці вже років 10, а може 15, показують насправді, а без великих похибок по роках, що нація, українські громадяни отримують від того, що вони отримали інформацію з усіх джерел, від своїх знайомих, від своїх близьких, з телебачення, від сусідів, з інших джерел, з наукових джерел, вона вже утвердилася в своєму відношенні до теми Голодомору. Як в тому, що майже всі українці знають про Голодомор 1932-1933 року, і кожного року майже 90% українців стверджувально відповідають на запитання, чи вважаєте ви Голодомор геноцидом українського народу. Це означає, причому незалежно, чи це на Заході, чи це на Сході, чи це на Півдні. Це ще раз означає, що ця тема така зшиваюча, тема пам'яті про цю трагедію зшиває Україну і об'єднує нас. Дякую вам за розмову. Дякую вам.